Командувач Таврійської групи військ, бригадний генерал Тарнавський, заявив, що російські війська посилили наступ на ділянці фронту, що включає Авдіївський напрямок. Військові оглядачі теж про це пишуть, що нещодавні успіхи Росії на південній околиці Авдіївки, вздовж вулиці Соборної, це пише Костянтин Машовець, на півдні Авдіївки, загрожують тактичним оточенням українських сил, які діють в безпосередній ситуації. Якщо можете нам сказати, яка ситуація там на зараз, чи дійсно є така небезпека? Дивіться, на тут треба трошки питання поділити, тому що пан бригадний генерал сказав про посилення, і це тільки підтверджує, так? Ну, тобто посилення відбувається, ми всі чекаємо нової, дуже серйозної битви, здається, і на вашому телеканалі, на всіх, я казав, що москаль битву за Авдіївку 23-го року програв. Тепер він готується до нової генеральної битви, щоб зайти. І він зараз в Москві проводить кап підготовку, це так називати. Величезна кількість кабів була випущена в перші тижні цього року. Величезна кількість будинків була знищена під фундамент. Зараз так є трошки певна, якщо можна казати, перетишка від кабів, тому що авіація, знову ж таки, в ворога не є резинова. Її не вистачає, щоб і здійснювати атакувальні дії авіації і на Кримках, і в нас, і на інших ділянках, і Куп'янськ, і Мар'їнка. Тобто авіація не вистачає. Але ту підготовку вони провели. І дійсно це призвело до посилення певних штурмових і дій, і такого тиску, постійного тиску ворога на оборону. Щодо заходу на вулицю Соборну, Царського Коту, так, це дійсно, я теж не бачив, що це хтось проходив. Знову ж таки, це перша частина відповіді, яка була до цього, що зайшли дійсно вони дерев'я на ті вулиці, сили оборони вибивали їх і вибили, і зараз немає москаля на цих перелічених вулицях. Але знову ж таки, саме чому так довго вибивали, це не із-за військової проблематики, а саме із наявності там цивільних. Тому що сили оборони намагаються до кінця оборонно поводитися з громадянами України і не ставити під загрозу їхнє життя. Тому зараз ворог не контролює ні Соборну, ні Царського Коту і інші заявлені до цього вулиці міста Авдіївки. Почули. І на сам кінець, якщо можна коротко, бо вже в нас завершується час, ось в Генеральному штабі повідомляють, ну зрозуміло, що зараз майже половина бойових зіткнень за добу припадає на Авдіївський напрямок. І за офіційними даними, на цій ділянці фронту ворог зосередив приблизно 40 тисяч особового складу. Це будуть знову ці м'ясні бої? Ну, крім 40 тисяч особового складу, і є там і Шторм В, це бивші вагнера, і Шторм З, це знову набрані ув'язнені зеки, так, і старі зеки, і нові зеки там. І до них, це не тільки є піхота, до них достатньо серйозно в підкріплення зайшов танковий полк, в складі якого є і зразки танків нового зразка Т-80, ну і Т-90. І ми зовсім недавно бачили бій нашого Бредлі, здається, з Т-80. Це якраз цей полк, який зайшов в підтримку, танковий полк саме, з підтримку цих 40 тисяч бійців окупаційних військ. Ну, це тільки танковий, а також є техніка і бронетехніка, тобто бронетанковий кулак, в них теж достатньо серйозно сформований, і за підтримки цих 40 тисяч бійців, хто вони там ув'язнені, найманці чи непальці, невідомо, але вони будуть пробувати штурмувати. Звичайно, якщо ми будемо зустрічати їх біля Авдіївки достатньо жорстко і знищувати, можливо, вони там спробують пробитися в сторону Мар'їнки, Угледара, але це не змінює ситуацію. Цей резерв є, інше питання, куди він буде застосовуватися. Ми з вами знаємо, що є політичне питання взяти Авдіївку. Тому швидше за все, ну так на нас росу, то під мене скалі будуть виконувати це політичне завдання з Кремля, щоб до виборів захопити Авдіївку. Ну а ми, у нас є свій план, я думаю, і наш план реалізується на повну.